Близько 200 тисяч гривень аліментів заборгував власник цього автомобіля. На контакт чоловік не йшов, тому співробітники ДВС із представниками інших підрозділів Міністерства юстиції почали діяти радикально. Встановлено згідно довідки МВС України, що заборжником зареєстрований транспортний засіб. При здійсненні виконавчого провадження встановлено місце знаходження майна боржника і зараз здійснюється опис та арешт даного транспортного засобу. Тепер автівку транспортують на спеціальний майданчик, де її оцінять і в подальшому реалізують. Після внесення змін до законодавства, які набули чинності 6 лютого, арешт майна – далеко не все, що може очікувати на боржника. Для державних виконавців розширено, скажімо так, їхні повноваження, їхні можливості. Вони можуть виносити постанови про заборону виїзду боржника за кордон, про заборону керування транспортними засобами, заборону користування зброєю. Особлива увага саме до злісних неплатників, які мають заборгованість зі сплати аліментів понад 6 місяців. Саме до такого чоловіка під час рейду і нанесли візит. За місцем реєстрації його не виявилось, але в квартирі був його родич. Ну, я как бы знаю, что у него там есть какие-то проблемы, но я не думаю, что настолько там, а как вообще, как вычислить эту сумму и что это, понимаю, только, наверное, инспектор может сказать. Боржник на вимоги державного виконавця не з'являвся. Жодним чином він не реагував і не виконував своєчасне рішення суду. Було встановлено, що за ним зареєстрована власність, право власності на нерухоме майно. Цю квартиру, яку ми тільки що описали. І ці кошти від реалізації цієї квартири підуть на погашення заборгованості. Під час рейду група юристів також описала й одне нежитлове приміщення. У всіх боржників є можливість повернути своє майно. Для цього необхідно виплатити аліменти. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.